Саме ватажок приватної терористичної компанії Вагнер Євгеній Пригожин після Бахмута переключив свою медійну активність на російські регіони. Про таке пише видання Медуза. Зазначається, що за два дні наприкінці травня Пригожин встиг дати три прес-конференції в Єкатеринбурзі, Владивостоці та Новосибірську. Окрім цього, медуза зазначає, що так званий кухар Путіна презентує якийсь проект Вагнер, другий фронт. Але що себе уявляє, цей фронт? До кінця не зрозуміло. Набір який пригоджено звуча журналістам скрізь приблизно однаковий. Війна буде тривалою, потрібно терміново оголошувати загальну мобілізацію, повертати смертну кару і вводити планову економіку.